Важко поранені. Це 53 особи, евакуйовані до Новоазовську, де їм буде надана медична допомога. І це територія, яка на сьогодні тимчасово зайнята ворогом і не підконтрольна Україні. І ще 211 осіб доставлені в Оленівку. Це теж територія, яка на сьогодні не підконтрольна або тимчасово зайнята ворогом. Для подальшого повернення на підконтрольну територію України, звісно, потрібна процедура обміну. Процес порятунку і сама операція триває. Ця тема надзвичайно чутлива, і це означає, що ми не можемо поширювати інформацію про її деталі, оскільки будь-яка інформація може зашкодити цьому процесу. Цього нічого хорошого, як на мене, не буде, тому що ми не знаємо, як вони будуть до них ставитись. Точніше, ми вже бачили це по Бучі, Ірпіню і іншим містам. Такої прям інформації, що це підконтрольна Росії територія, я не чула, але знаю, що їх вивезли. І насправді це вже добре, що їм надають якусь професійну медичну допомогу. Они в ожидании, когда их спасут, едят один раз в день, что, естественно, они нам не рассказывают, потому что не хотят нас расстраивать. Но мы сами понимаем, да, что там происходит и какое состояние моральное, физическое. Мы надеемся на экстракцию. Мы хотим, добиваемся этого. Выхода для них, я не вижу другого выхода.